Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті «Україна сьогодні» на 2+2. Ера миру закінчилася. Наразі більшість країн світу готуються до Третьої світової війни. Цього року відбулися найбільші навчання НАТО за останні десятиліття під назвою «Стійкий захисник-2024». Брали участь 90 тисяч військових, близько 700 літаків, які відпрацювали більш ніж 500 повітряних бойових операцій. І ще більше 50 кораблів. Були задіяні військові сили всіх країн НАТО. Масштаби дають зрозуміти, що Європа готувала сценарій, за яким російська агресія досягла більшості країн Альянсу. Розробляють навіть план масштабної евакуації поранених з лінії фронту у разі війни. Завдання полягатиме в тому, щоб швидко забезпечити високоякісну допомогу, в гіршому разі великій кількості поранених. У Нідерландах та Швейцарії закликають людей морально готуватися до агресії. Ми повинні бути серйозно готові до можливого збройного конфлікту з Росією. Все суспільство має бути готовим. Раптом щось піде не так. Поляки масово скуповують нерухомість в Іспанії. Військово-повітряні сили Німеччини та Швеції перехоплюють чи не щотижня російські винищувачі біля кордонів країни НАТО. Норвегія планує будувати паркан на кордоні з РФ. Нещодавно міністр МЗС Росії Лавров відкрито заявив, що вони цілком готові до конфлікту з НАТО. Ми бачимо, що НАТО активізує навчання, пов'язані з можливими кризами в Арктиці. Наша країна повністю готова захищати свої інтереси у військовій і політичній сфері, а також у питаннях оборонних технологій. Так, звучить як брязкання зброєю, але 8 країн світу мають територію в Арктиці. Норвегія, Швеція, Фінляндія, Данія, Канада, США та Ісландія і Росія, яка попередила своїх арктичних сусідів, що Арктика не є територією НАТО. 22-й рік, стаття Reuters, яка ще тоді підкреслювала напруженість між Альянсом та РФ, адже як НАТО, так і Росія збільшили масштаби своїх військових навчань в тому регіоні. Арктика на даний час – темна область на карті. Оскільки крижана шапка, що зменшується, відкриває нові морські шляхи та ресурси, Арктика стає стратегічно важливішою. Арктика стикує вже США з Китаєм. Адже китайські сили разом з російськими проводили там навчання і в минулому році, чим викликали занепокоєння Америки. Більше того, військово-морські сили США вже готують свій флот до війни з Китаєм у 27-му році. Готується план підвищеної боєготовності. Директор ЦРУ відкрито заявляє, що для китайських військових лунав наказ бути готовими до вторгнення на Тайвань у 2027-му. І це є найбільшою геополітичною проблемою. Конкуренція з Китаєм унікальна за своїм масштабом. Вона розгортається практично у всіх областях, не тільки у військовій та ідеологічній, а й в економічній, технологічній, у всьому від кіберпростору до самого космосу. Це глобальна конкуренція, яка може бути навіть більш інтенсивною, ніж конкуренція з Совєтами. Візит Ненсі Пелосі до Тайваню в 22-му збільшив напругу. Візит голови КНР до США в 23-му та подарунок Байдену у вигляді панди не допомогли налагодити стосунки. Шкода, панди були гарні. Китайсько-тайванське протистояння тягнеться також дуже давно. Ще до того, як США взяли острів Тайвань під свій військовий протекторат. Комуністична влада в Пекіні вважає Тайвань бунтівною провінцією Китаю, а влада Тайваню вважає себе справжнім урядом усього Китаю, континентальна частина якого, за їх версією, є тимчасово окупованою комуністичними повстанцями. І так ще з 40-х років. США є союзниками Ізраїлю, а арабські країни традиційно закуповують зброю в РФ. Розвиток цього військового конфлікту ми бачимо вже сьогодні.